Коли погасло світло, у залі вже панувала казкова атмосфера. Мандрівний кіоск історії розпочав свою виставу. Кумедні та забуті історії, пісні та вірші розважали усіх глядачів – від наймолодших до найстарших. В рамках обміну культурного між Україною і Польщею у нас час від часу відбуваються такі зустрічі. Я думаю, це цікаво було для всіх, а особливо було цікаво для тих, хто захотів трошки повправлятися у знанню польської мови. Для всіх було зрозуміло, було однаково весело і дуже був теплий і живий контакт акторів із залу. Мені сподобалося. Під час вистави, яка мала назву «Фінтіклюшки», глядачі охоче спілкувалися польською мовою з акторами, підігравали їм та підспівували. Усі поринули в польськомовне культурне середовище. А в кінці вистави кожен бажаючий зміг стати справжнім актором театру – «Вільколюдем», септо «Велетнем». Такі заходи є побудовою своєрідного мосту між нашими народами. Я гадаю, що цей цикл спектаклів, який організовано також у Вінниці та Житомирі, принесе масу позитивних емоцій як для дорослих, так і дітей. Родичі також мали радість з тих пікних днів. Дітки трошечки ближче кожен день знайомляться з цією культурою. І для них це свято. Свято польської культури. Бо то тяжка праця! Ну, зачевіще! О, яка тяжка то праця! Іванна Кушнір, Юрій Чорний для інформаційного випуску.